Особливий дизайн ніколи не вийде з моди, особливо, якщо це дизайн авторський. Про свою харизматичну авторську ідею ми дізнаємося від нашої наступної гості. Це Світлана Ушакова, дизайнерка. І я дуже рада, Світлана, що ви прийшли до нашої студії. Насправді, зараз з'являються українські дизайнери, і це дуже приємно, надзвичайно приємно, коли їх з'являється багато. Вони усі показують свій погляд, свої ідеї. Вони можуть їх втілювати у життя і створювати такі моделі, які можна носити у повсякденному житті, так, насправді. Чи ви так само створюєте, чи є у вас моделі, які тільки для подіуму, наприклад, чи для все ж для життя вони? Моєму бренду вже 6 років. Починала я до того, як створила свій бренд, я починала з проб. І для мене було важливо висказатися, як для любого художника. После пройденного пути, когда я уже почувствовала свои силы, материалы, мне захотелось создавать одежду, в которой комфортно было бы в любых ситуациях любой женщине достойно выглядеть, чувствовать себя защищенной, элегантной, на уровне. Поэтому моя одежда, она скорее для жизни, она не для подиума. На рівні, так? Насправді зараз диктують моду нам різні дизайнери зі світовим ім'ям. І все ж ті дизайнери, які дивляться, що ж відбувається, які тенденції в моді, в світі, вони намагаються повторювати. Або, можливо, для себе обирати якісь невеличкі деталі, аспекти, на які потрібно рівнятися. Чи так само у вас? Мы не следуем трендам, хотя, конечно же, я держу руку на пульсе, я знаю, что какие тенденции в мире моды существуют. Однако наша ключевая позиция, мы идем вразрез, мы предлагаем вещи не те, которые быстро, спустя 2 недели вам придется менять в своем гардеробе, а предлагаем вещи, которые надолго, на много лет, базовые, хотя в то же время очень харизматичные. Так вот наша первая модель знаковая, она же наша стилеобразующая модель Тильда, вот я сейчас в таком платье. Я дивлюся, дуже гарна така сукня, я не знаю, як її назвати ще, можливо, це не сукня, але схожа на сукню. Она очень необычная, да, и если даже немножко отголосок истории взять, то во всех народах подобные кафтаны, подобные платья были. Я доработала его до уровня элегантного платья. У меня на уточнение кроя этой модели платья ушло 2 года. Несмотря на то, что в производстве, в пошиве, одно платье занимает 2 часа максимум. Угу. А что, працювали над чим найбільше? Я предполагаю, что моя женщина, моя героиня должна ходить в удобной обуви. Это не будет шпильки, это повседневная одежда, повседневная обувь, естественно, удобство. И моя задача была несколько завысить линию талии визуально, то есть пропорции соблюсти так, чтобы визуально платье выглядело элегантным, выглядело мистическим и сидело абсолютно на любом типе фигуры идеально. И мы этого добились, это хит продаж уже на протяжении 5 лет. По нашей Тильде нас узнают. Це супер, коли є особлива харизма у дизайнера, це говорить про те, що він все ж потрапив, він влучив в те, що потрібно, і тепер він може створювати нову модель. Але ж, знову таки, одна вийшла, вистрілила, як то кажуть, а тепер ще скільки років над іншою треба працювати? Чи як це все далі пішло? Паралельно, я черпаю свої ідеї в природі, вдохновляюсь буквально вітром, листом. У меня есть плащ палантин, шерстяное пальто, оно достаточно объемное и тоже является знаковой нашей коллекции, вещью в коллекции. Это уровневая очень вещь, то есть у него нет ни лица, ни изнанки, однако оно сложное в крое, в сборке, и вот прототипом к нему был именно осенний лист. Ну, нічого собі. Ну, ми зараз, до речі, можемо побачити деякі ваші моделі. Ось так виглядають деякі з них. Насправді, дуже гарні фото. Це теж ваша авторська робота, так я розумію? Так, я люблю фотографувати.
Ну, насправді, гарні такі вишукані. І мені дуже подобається, що є лінія. Кожна модель, вона відрізняється якимось особливим шармом. Вони лежать м'яко. Так? Да, они мягко лежат, они струятся, они подчеркивают женственность. Отличительная особенность вообще всех наших моделей в том, что абсолютно разная девушка, женщина будет в одном, например, и том же платье выглядеть абсолютно по-разному. И либо она использует аксессуары для того, чтобы как-то разнообразить свой образ, либо она не хочет и не использует это, но вот секрет. Тобто, в принципі, такі речі можна носити як на кожен день, так і вийти кудись в люди, так? Совершенно верно, зробити, можливо, якийсь образ інакше. Ми знаємо, що от в Україні насправді є багато таких дизайнерів, які створювали якісь, ну, не знаю, там, цікаві такі образи, коли можна було носити, не знаю, там, штани, носити десь тут на плечах, так, зав'язувати якось по-особливому. Чи ви вдавались до таких перевтілень? Основная моя задача, и мне кажется, что это сложнее всего сделать, полный минимализм. То есть все дополнительные рюши, детали кроя я исключаю, я оставляю саму суть. Угу. Дополнением является сама женщина, которая носит это, ну, платье. Це класно, коли звертаєш увагу не на модель, а звертаєш увагу на людину, вже потім дивишся, які риси вона має, обличчя, фігури. І в останню чергу це те, що на ній. Так? Насправді це дуже важко. Зробити так, щоб звертали увагу саме на вас і дивилися, який характер ви маєте. А еще очень важно ощущение, ощущение себя, а не ощущение себя в ключе какой-то одежды. То есть мы же не прячемся за одежду. Я про то, что одежда является незаметным партнером вас в любой ситуации. Ну, насправді так. Дуже класна філософія одягу. Для того, щоб одяг сидів, треба переміряти, мабуть, його на різних фігурах. Я не знаю, як можна взагалі приміряти один образ і зробити для деяких фігур його одним. Насправді це теж дуже складна задача. Просто з самого початку, з самого створення бренду, кожен шаг я виконувала сама. Был этап, когда я сама шила, потому что мне нужно было понять и объяснить дальше моей сборщице, моей швее, какие должны быть швы, какие мои требования. Теперь я это могу. Следующий этап, параллельный со сборкой, с шитьем, также я кроила, я разработала свою систему кроя. Угу. Ну, тобто все на власних, все, як то кажуть, власний досвід, власні помилки, так? Да. Чи бувало таке, що хотілося переробити там разів 5 підряд і вийти все ж на те, що потрібно? Ну, от яркий примір – це платье Тільда, яке, да, воно родилось дуже спонтанно. Была идея, которая очень быстро воплотилась в жизнь. Оно выглядело хорошо. Но постоянное внутреннее ощущение того, что нужно достичь совершенства, толкало меня к тому, что 2 года я буквально по 2 сантиметра, потом по 2 миллиметра уточняла крой. Хотя в платье нет ни одной выточки. Ничего себе. А можно я взагалі спробую потриматися? Ну, насправді нічого такого я і не бачу. Дуже міцна, до речі, тканина. Вона, таке враження, що натуральна. Так? Ми використовуємо тільки натуральні ткані. Це як прописано в ключі нашого бренду. Ага, натуральні, і натуральні цвіта теж. І мінімум декору. Я дивлюсь, що немає майже, так? Є там декілька гудзиків, ось тут там з одного боку, так? Гудзик. То гудзик? Чи ні, це авторська брошка, така маленька уліточка. Мы сейчас работаем над новым проектом. Я работаю, это мой магазин «Повільна», и там много всяких штучек интересных. А, ну, тобто, якісь маленькі елементи декору можуть бути, так? Але ж гудзика немає, бо я спочатку подумала, що то гудзик. Насправді, такий цікавий гудзик. Немає гудзиків. Насправді, можна носити такі речі кожного дня. Світлана, а скажіть, ось коли ти надіваєш, наприклад, джинси, так? І ти розумієш, що, ну, так, вони тобі тиснуть, але треба. Але треба, так? Ти надіваєш блузку, дивишся, що в неї там щось вже тріщить, але ж ти повинен її надіти, бо то твій образ. Чи так ви ставитесь до своїх речей? Вони повинні бути зручними у будь-який час? Чи не обов'язково?
В любое время они должны быть удобными, и это первоочередное. И платье Тильда, снова возвращаясь к нему, оно было как заменитель джинс. То есть я была тот человек, который именно носил джинсы все время. Я вгадала все ж. Я так и думала, что щось тут с джинсом и якось воно може бути пов'язано. Поэтому я поставила себе задачу, какое должно быть платье, чтобы оно заменило женщинам джинсы. Достаточно простое, отражающее ее индивидуальную суть, не мешающее и то, в котором можна оказатися в будь-якій ситуації, на будь-якому прийомі або в повсякденній житті. Світлана, ну насправді тканина, так? Кажуть, що обираючи тканину, обираючи її колір, фактуру і те, як вона буде сидіти на моделі, насправді це дуже таке серйозне завдання, від якого дуже часто відмовляються. Ну, насправді, якщо дорога тканина, то і річ потім у майбутньому теж буде вже дорожчою. Чи ви, згідно з економічною ситуацією, змінюєте своїм стереотипом? Уви, я абсолютно не матеріальний чоловік. Я Може, художник. Це якраз і добре? Може бути, так. Да. Ну, я вірю просто дуже в своє діло. І наша політика ізначально була не завищати ціни, максимально тримати їх, грубо говоря, низькими, доступними для потребителя. Хотя ткани здесь очень качественные, натуральные ткани. Мы делаем поставки из Европы. Угу. А с тканиной немає проблем зараз, так? Ну, угу. Мы нашли хорошего поставщика, мы очень довольны. Якщо відшивати колекції, то, мабуть, їх повинно бути багато. От скільки за один раз ви можете відшити? От таких суконь, наприклад. У меня коллекции вообще небольшие. Коллекция порядка 60 единиц. В общем, в цілому товару. Ну, це вважається взагалі це так, знаєте, авторська робота. Так, воно і є. Так воно і є, все збирається, все шьється, криється в моїй майстерській, все під моїм надзором, ну, і, собственно, краю я. Угу. Ну, 60, нічого собі, це багато. Це ж ви можете відшити, наприклад, таку сукню і щось іще, а на більше у вас вже не вистачить. Ну, у мене порядка 7 різних моделей. Модельний ряд десь 7 одиниць. Це колекція включає в себе 7 одиниць? Приблизно так, так. З чим носити таку сукню? Це можуть бути колготки теплі? Можуть бути... Це може і бути без колготок теж. Либо якісь цвітні колготки, либо без, либо бежеві. Це вже як кому удобно. Головне не носити зі шпільками, тому що це зовсім інший стиль. Ага, тобто, якщо людина хоче собі, наприклад, таке вбрання, то ви кажете, носити з цим, носити так, я бачу це так. Чи як це відбувається? Якщо мене спрашивают, звісно ж, я даю совет. Но часто женщина уже, принимая платье к себе в гардероб, она уже начинает стыковать, и она уже понимает эти нюансы. И зачастую, встречая потом ее одетую в свое платье и дополненное уже ее аксессуарами, ее духом, я зачастую даже не узнаю, что... То есть у меня включается ревность, я смотрю, боже, вот как интересно, какое классное платье. Потом я понимаю, ой, это же наше платье. Або ну як вона могла надіти цю сукню з туфлями? Ну, ні, не буває такого. Очень редко, но очень редко. Насправді, це, мабуть, дуже добре, коли ти бачиш свою сукню на комусь, коли ти розумієш, що, ага, люди носять, люди побачили, люди прийняли. Ось. Это самый большой подарок для меня, да. Такий великий плюс, так це надихає на створення нових речей, так, на створення, можливо, не тільки сукні, можливо, ще будуть брюки, можливо, ще будуть якісь там пальто. У нас вже є і костюмчики, і пальто у нас в регулярі присутствують, і демісезонні, і навіть зимні, ну, просто зараз не актуально. Ну, на літо що готуєте? Що буде літом? Эту коллекцию мы решили немножко разнообразить. У нас появляются немножко ярких цветов. Солнечный желтый и благородный красный.
Это при том, что у нас заложена сдержанность и природные цвета. Угу. Мы сделали отступление. Я спочатку подумала, що уся ваша колекція, вона, мабуть, в таких дуже стриманих кольорах. І те, що ви нам теж показали, так, зараз ми бачили сірий такий, дуже такі благородні тони, ми бачили стриману колекцію. Тобто, насправді, така пастельність, вона присутня у ваших моделях. А тут, я дивлюся, буде жовтий і буде червоний, і це взагалі такий розрив. Чому саме такі яскраві кольори з'явилися? Можливо, щось змінилося у вашому житті? Ну, ви праві. Здержана елегантність – це от наш ключовий признак нашого бренду. Приходиться немножко йти навстречу запросам моїх клієнтів, яким хочется немножко цвета, просто когда мне пишут, звонят и говорят, а ведь пишут и звонят, потому что я практически всех знаю в лицо своих покупательниц. Так сукня непогано, так бы была желтая, так? Ну они говорят, ну пожалуйста, свет, ну у нас уже 6 синих. Так, хочеться тепер червону. Ну, що-то, ну, вдруг. І доводиться так йти. Ну, насправді, це добре, коли дизайнер трошки прислухається ще і до тих людей, які хотіли би носити так речі. Я знаю, впевнена, що ці речі будуть надзвичайно гарними. Я так сподіваюся, що наступного разу ви нам покажете вже оті і жовті, і червоні, так? Побачимо, як вони будуть виглядати у тому сезоні, так? Ну, і чекаємо вас наступного разу. Ну, а ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.